Всім привіт! Сьогодні у нас огляд банкнот номіналом 100. Перша паперова банкнота України – це 100 карбованців 1917 року. Друкувались вони в типографії Кульженка в Києві. На лицевій стороні вгорі напис «Українська Народна Республіка». У центру в стилізованому картуші написи «Державний кредитовий білет – 100 карбованців». Один карбованець містить 17,424 долі щирого золота. На тлі написів зображено тризуб з хрестом вгорі, тризуб Володимира Великого. Ліворуч на картуші теж тризуб, праворуч зображення арбалету. По боках від картуша цифрова позначка номіналу 100. Ліворуч вгорі та внизу праворуч напис серії та номеру банкноти. Ліворуч підпис директора Державного банку Української Народної Республіки, праворуч підпис скарбника. Внизу ліворуч напис року карбування банкноти – 1917. На оберті по центру цифрова позначка номіналу 100, вгорі ліворуч напис російською – 100 карбованців, праворуч напис польською. Внизу по центрі напис на івриті. Вгорі по центру напис «Державні кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються державним майном республіки, а саме недрами, лісами, залізницями, державними прибутками, в тім числі прибутками з монополії цукру та інших монополій». Внизу ліворуч напис «Державні кредитові білети Української Народної Республіки ходять на рівні з золотою монетою». Внизу праворуч напис «За фальшування державних кредитових білетів винуваті караються позбавленням прав і каторгою». Оригінал цієї банкноти досить коштовний. В грудні 2023 року така банкнота була продана на Віоліті за 12 тисяч гривень. Наступна банкнота – це перші паперові 100 гривень. Були випущені ще в 1918 році. Це 100 гривень Української Народної Республіки. Лицьова сторона банкноти прикрашена зображенням селянина та селянки. До речі, існує думка, що селянин – це портрет Григорія Сковороди. По центру, в обрамленні вінка з квітів та плодів, на тлі тризуба розташовано напис номіналу прописом – 100 гривень. Над ним напис «Державний кредитовий білет». Під ним рік друку банкноти – 1918. Ліворуч підпис директора Державного банку. Праворуч підпис скарбника. Вгорі по кутках цифрова позначка номіналу 100, а між ними напис «Українська Народна Республіка». Внизу напис «1 гривня містить 8,712 долі щирого золота». В перерахунку на сучасні одиниці виміру одна доля – це майже 44,5 міліграми золота. Тобто така банкнота дорівнювала вартості 38,71 грами чистого золота. Зараз така кількість золота коштувала б близько 115 тисяч гривень. Ще один цікавий момент. На банкноті внизу праворуч присутні ініціали автора зображення банкноти – Георгій Нарбут. На оберті банкноти вгорі по центру розміщено герб УНР – тризуб. Нижче напис номіналу – 100. По боках – вертикальний напис серії і номеру банкноти. Внизу по центру напис УНР, над яким розташовано попередження. Державні кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються всім державним майном республіки. Державні кредитові білети Української Народної Республіки ходять на рівні з золотою монетою. За фальшування державних кредитових білетів виновних карається позбавленням прав і тюрмою. Пізніше, коли була створена українська держава, були випущені знову карбованці. На лицевій стороні вгорі напис «Українська держава», нижче герб української держави з зображенням козака. По центру написи «Знак державної скарбниці», «100 карбованців» і нижче підпис директора державної скарбниці «Рік карбування банкноти 1918». Ліворуч серія та номер банкноти. На оберті вгорі напис «100 карбованців». По центру написи «Фальшування карається по закону». Внизу напис «Ходить на рівні з кредитовими білетами». І напис номіналу по боках. В той час гривні й карбованці ходили одночасно. Один карбованець коштував 2 гривні. Далі був період, коли Україна перебувала в складі СРСР, і гривні тоді не ходили.
Ще був період під час Другої світової війни, коли Україна перебувала під окупацією Німеччини. На території України випускались карбованці Рейхскомісаріату. Написи на банкноті німецькою та українською мовами. В мене такої банкноти немає. Згодом, після розвалу СРСР, коли Україна відновила свою незалежність, в нас знову з'явилась своя валюта. Це була тимчасова валюта в перехідний період, називалась вона купонокарбованець. Була ось така банкнота 1991 року в коричневих кольорах, на якій ліворуч зображена либідь. А в мене є банкнота, виконана в помаранчевих кольорах. В цій стороні ліворуч зображення пам'ятника, розташованого в Києві, на честь легендарних засновників міста Київ. Праворуч розташовані написи «Україна», «Купон», «100 карбованців», «Національний банк України» та рік друку банкноти 1992. Ліворуч внизу напис серії і номеру банкноти. На оберті розташовано зображення Софії Київської. На банкноті 91-го року зображення ідентичне. Наступна банкнота 100 гривень 1992 року. Така банкнота була розроблена, але в обіг не випускалась. В 2016 році, до 20 років грошової реформи, був випущений набір банкнот України різних поколінь, до якого увійшли зразки цієї банкноти. В мене це копія, оригінал коштує 8-9 тисяч гривень. На лицевій стороні зображення Тараса Шевченка. Вгорі напис «Україна», внизу напис номіналу 100 гривень. По боках цифрова позначка номіналу. На оберті банкноти по центру розміщено зображення будинку Верховної Ради України. Вгорі напис «Національний банк України», внизу напис номіналу. Ліворуч підпис голови правління банку. Праворуч рік друку банкноти 1992. Вгорі по боках серія та номер банкноти. По кутках цифрова позначка номіналу. Наступна банкнота випущена в 1996 році. На лицевій стороні теж портрет Тараса Шевченка. Вгорі напис «Україна», «Національний банк України». Внизу напис «100 гривень». Ліворуч і праворуч серія і номер банкноти. Ліворуч від портрету підпис голови правління банку. Праворуч на банкноті силует Володимира Хрестителя, пам'ятника з Києва. На оберті банкноти по центру зображення Софії Київської, ліворуч від якого Володимир Хреститель, зображений зі спини, який дивиться на Київ. Вгорі напис «Національний банк України», внизу напис «100 гривень». По кутках цифрова позначка номіналу. Рік друку банкноти ніде не вказано, а в обігу вони з'явились в 1996 році. На наступній банкноті зображено молодого Тараса Шевченка. Вгорі ліворуч напис «Національний банк України» та підпис голови НБУ. У центру вгорі малий державний герб України. Ліворуч від портрету уривок з вірша Шевченка. «Свою Україну любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть». Над віршом напівпрозоре зображення палітри з пензлами. Так як Шевченко був не лише поетом, а ще й художником. Ліворуч внизу та праворуч вертикально позначка номіналу 100 гривень. На оберті банкноти розміщено зображення кобзаря та хлопчика з малюнка Шевченка «Кобзар-бандурист» 1843 року. Поза ними розташована річка Дніпро. Ліворуч вгорі логотип НБУ та напис «Національний банк України». Внизу ліворуч та вгорі праворуч серія і номер банкноти. По боках позначка номіналу 100 гривень, внизу праворуч напис року друку банкноти. На просвіт видно портрет Шевченка. Такі банкноти випускались з 2005 по 2014 роки. Наступна банкнота зразка 2014 року. В лицевій стороні по центру розташовано портрет Тараса Шевченка. Праворуч від портрету захисний елемент з парку у вигляді палітри з пензликами, під яким уривок з його віршу. Вгорі ліворуч напис «Національний банк України» та підпис голови НБУ. Праворуч вгорі малий державний герб України та напис «Україна». Внизу ліворуч та вертикально праворуч позначки номіналу банкноти 100 гривень. На оберті банкноти по центру зображено фасад Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вгорі напис з прописом 100 гривень.
ліворуч і внизу праворуч позначка номіналу 100. Внизу горизонтально і праворуч вертикально серія і номер банкноти. Внизу праворуч рік карбування банкноти. Просвіт теж видно портрет Шевченка. В 2017 році було випущено сувенірну пам'ятну банкноту до сторіччя Української революції. Банкнота не має номіналу, замість номіналу присутній напис 100 років. З обох сторін на банкноті зображено банкноту 100 карбованців зразка 1917 року. Це пам'ятна банкнота, яка не є платіжним засобом. На просвіт видно водяний знак у вигляді тризуба з хрестом. У 2018 році вийшла ще одна пам'ятна банкнота до сторіччя Української революції. Вона також без номіналу з написом 100 років. На ній зображення банкноти 100 гривень зразка 1918 року з обох сторін. На просвіт видно тризуб, герб УНР, який подібний до сучасного гербу України. Також до сторіччя подій революції Укрпошта випустила марки з зображенням 100 гривень 1918 року. Ось так вони виглядають. Наступна банкнота теж пам'ятна – 100 гривень 2021 року, випущені до 30-річчя Незалежності України. Дизайн банкноти ідентичний обіговій банкноті 4-го покоління, зразка 2014 року, але за ідентикою 30 років Незалежності України. Тираж таких банкнот – 300 тисяч штук, а до 30-річчя Незалежності також випускались інші номінали банкнот. Посилання на огляд буде в описі до відео. Оберт банкноти як у звичайної обігової. Крім банкнот, існують ще монети номіналом 100 гривень. Це тільки пам'ятні монети – з золота та срібла. Срібних монет з номіналом 100 гривень було всього 3, і вага кожної з них 1 кг. Ось такі банкноти номіналом 100 ходили на території України з 1917 року по сьогодні. На жаль, в мене поки не повна колекція банкнот номіналом 100, буду намагатись її поповнювати. А які з цих банкнот є у вас в колекції, напишіть в коментарях. На цьому все, дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.